Вітаю на каналі Житомир. Ми знову знаходимося у веломагазині. Поруч з нами професійний веломеханік Ігор. А отже, мова піде про велосипеди та нові цікаві поради. Отже, Ігоре, про що поговоримо сьогодні? Ми сьогодні будемо говорити про покришки. Окей, які є типи покришок для велосипедів в наш час? У нас типи покришок, є в основному три типи покришок, які діляться по протектору і діляться по діаметру. Які для чого застосовуються? Так, я хочу розповісти про три типи протектору, які використовуються на велосипеді. Перший тип протектору – це дорожній для твердого покриття, такого як асфальт, твердий-твердий ґрунт. Він має, якби вона називається якби лиса повністю, слік. Це водоотводи. Це не є шипи, це для отводу води, щоб покришка не плила, коли в'їжджаєш в калюжу. Другий тип покришки – це полуслік. Тобто в неї центральна дорожка гладка, і по бокам є шипи, які в'їжджають, коли в'їжджаєш на ґрунт. Вони чіпляються, коли їдеш по асфальту, то котиться тільки центральна частина, і тим самим ми маємо гарний накат по асфальту. І коли в'їжджаємо на ґрунт, то чіпляються бокові шипи, бо він м'який, і тим самим гарне щіплення відбувається на ґрунт. І третій тип покришки, ми маємо повністю шиповану, маємо рідкий крупний шип. Ця покришка в основному використовується тільки для ґрунта. На асфальті в неї мала площа щіплення, і якщо не затормозити, вона зривається в занос і рідко і в неї поганий накат. Тому її в основному використовують тільки на ґрунтах. Для їзди по місту, які тип покришки оптимальні? Для їзди по місту, якщо використовується чисто місто, тобто їзда на, скажімо так, на роботу асфальт, то рекомендую використовувати просто гладку покришку. Якщо в нас є таке, що використовується і або велосипед не тільки використовується для їзди по асфальті, а десь є і пересічонка, рекомендую використовувати полуслік. Ну що ж, дякую за поради, Ігоре. Сподіваюсь, вони були вам корисні. Тепер ми краще будемо розуміти, який тип покришки підходить особисто нам. Тож, сходіть, подивіться, яка покришка на вашому велосипеді. Якщо вона не відповідає тим потребам, про які сказав Ігор, сходіть і придбайте собі саме таку, яка краще підходить вам.